Побачити, як розвивається Тячівська громада в умовах децентралізації, приїхали селищні голови Міжгірщини. Свою увагу акцентували на нещодавно відкритому спортивному комплексі. Об'єдналися 5 населених пунктів, і відповідно бюджет зріс з 10 мільйонів до 63 мільйонів гривень. Відповідно, збільшилися кошти на розвиток і самих населених пунктів. Заохочувати молодь до активного способу життя – одне з головних завдань. Адже здорова молодь – це здорова нація. У Вільхівській ОТГ після утворення об'єднаної громади вдалося привести школу до ладу. Нові парти, оновлена спортивна зала – все це наявне. Це сталий розвиток, це дає можливість громадам розвиватися і самоуправляти своїми територіями в усіх напрямках розвитку. Не треба чекати когось, що хтось прийде, хтось нормально, чи зробить, чи не зробить. Самі ми в цьому повинні набиратися і бути напрямовані на цей розвиток. Експерти вважають, такі заходи потрібно проводити для того, щоб підвищити обізнаність людей і розповісти, які все ж таки переваги від об'єднання отримує громада. Ми їм показували, як міняється школа, як міняється благоустрій, як може виглядати будівля сільської ради, як можуть працювати працівники в цій сільській раді, скільки коштів іде на матеріально-технічне забезпечення. Врешті-решт нам навіть вдалося показати, наскільки громада, тобто жителі сіл, бачачи зміни, які відбуваються в їхніх цілих пунктах, вливаються, готові допомагати, ідуть самі, пропонують якусь допомогу. Тобто вони хочуть стати частиною цих змін, вони готові долучатись до них. Сільські голови із Міжгірського району стверджують, поїздка для них була корисною. Дізнались багато нового. Дійсно, громади багаті, як ми сьогодні побачили. Хотіло б, щоб було в нас не гірше. На жаль, зараз власних надходжень нам не вистачає. Ми не можемо собі дозволити того розвитку інфраструктури села, що дозволяють собі дані громади. Я вважаю, що сьогоднішня поїздка дійсно дала свій результат. У об'єднаній громаді кажуть також, що після об'єднання перестали просити кошти в району. В їхньому бюджеті є свої кошти для нагальних потреб та для розвитку.